Далі історія, що надихає. Вона про жінку, яка доводить, для щастя треба так небагато. Киянка Юлія Сіндаровська працює у нічному кіоску. Продає булочки, а у вільні хвилини грає на скрипці. Просто на робочому місці. Це на радість і її, і покупцям. Музика у життя жінки увійшла випадково, коли Юлія півроку тому зібралася виконати старий музичний інструмент, що належав мамі. Не виконала. І нині вже розучує Вівальді. Зі скрипалькою в кіоску познайомилася Аліна Матвійчук. Лечутні через шум дороги звуки скрипки долинають із невеличкого кіоску зі смаколиками. А у ньому продавчиня Юля вправно виводить по струнах смичком. Про скрипку трохи згодом, а поки що більше про Юлю. Ви скоро зрозумієте, наскільки це цікава людина. Вона киянка і хоч освіту має. Спеціалізація біологія і та ботаніка вищих рослин. Завжди хотіла стати біологом. Останні 7 років працює серед запашних круасанів, рогаликів, хлібу та пряників у кіоску біля дому. Продавати хліб – ну, чудова робота. Хіба ж ні? Воно буде пищати, то ти його не заткнеш. Все. Призамовкне. Продавати хліб або тістечка, пиріжки. Навіть це навіть керучіше, ніж продавати, наприклад, запчастини для Мерседеса. Це у нас круасани з шоколадом і з полуницею. Але за півроку тому прибирання на горищі дачі повністю змінило її робочі будні. Юля знайшла стару, ще мамину скрипку. І так якось мені стало шкода, вона без кілочка, тут одної струни нема, волос такий старий, пошарпаний. Думаю, відремонтую я цю скрипку, і хай лежить відремонтована. Хотіла здати в ремонт, але того ж дня доля на грядці біля дому звела із музичною викладачкою. Слово за слово, і закрутилося. Це ми каніфолюємо смичок. Для лучшого сцеплення зі струнами, бо інакше він буде такий скріп неприємний. Це, бачите, знову таки, ще мамина. Це каніфоль старший за волос, за мене. З першого разу ні на що не розраховуйте. І хоча виходить не завжди з першого разу, Юля вже може зіграти з десяток композицій. І навіть влаштовує міні-концерти для родини. На день народження запросила всіх родичів. Ось, я думаю, от я як вийду зі скрипкою, зіграю «Happy Birthday». Ось. У всіх такі обличчя. Я кажу, заради тільки цих облич вже й варто було вчитися. А репетирує часто у кіоску в нічну зміну, коли відвідувачів небагато. І попри те, що серед слухачів здебільшого хлібобулочні, фанатів з-поміж покупців теж вистачає. Давайте два, щоб два рази не бігати. Я дуже завжди радію, коли вона грає. Продає хліб, де ще й грає. Джекпот. Була цікава історія, коли зупинився тролейбус. Ну, правда, що правда, він в парк йшов. Люди не чекали. Я кажу, можу зіграти? Я награю. Вона: Людка, йди сюди, тут для нас грають. І цей водійка, потім кондуктор, вони зачинили тролейбус, вибігли. Я їм грала. Крім нинішньої скрипки, у Юлі захоплені ще багато. Юля танцює аргентинське танго. А шпагатами сьогодні дивує навіть викладачів. У минулому вона чемпіонка з бальних танців, а у майбутньому – письменниця та, можливо, геймерка. Мільйони, які заробляють в кіберспорті, привертають мою увагу. Я інколи дивлюся і так. А ще Юля мріє про чемпіонати з аргентинського танго і виконання на скрипці улюбленого сонету Вівальді «Зима». І взагалі я люблю, коли люди пробують щось нове, в незалежності від віку, стану. Хіба це не цікаво відкривати нові світи? Мені здається, це варто того, щоб починати щось нове. Аліна Матвійчук, Юрій Грядовкін, Олександр Чесноков та Сергій Дикун. Програма «Вікна» СТБ.